Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Хвиля гніву прокатилася Україною. Люди протестують проти антиконституційного законопроекту про працю. У Сумах відбулося масштабне віче профспілок. Представники 15 галузей промисловості підписали резолюцію з вимогами до президента, прем'єра та народних депутатів України від Сумщини не допустити руйнування трудового законодавства і трудових прав українців. Роботу, зарплату, гідне життя і приниження прав працівника. Руки геть від прав людини! Таким чином, учасники всеукраїнської акції демонструють обурення і висловлюють свій протест проти законопроєктів про працю та про профспілки, поданих до парламенту Кабінетом міністрів. Ці проекти, говорять протестувальники, порушують трудові права людини, руйнують збалансовану законодавчу систему трудових прав і гарантій, ігнорують норми Конституції України. Попри негоду, на вулиці Сум з плакатами вийшли представники різних трудових колективів та профспілок. А все, что они предлагают, это просто уменьшение конституционных прав, уменьшение тех прав, которые есть даже на сегодняшний день. Государство убирает себя полностью из взаимоотношений предприятия или там работодавец-противник, и все вопросы будут прописаны в трудовом договоре. Не будет минимальной гарантии, которая должен обеспечивать и социальный в том числе, который должен обеспечивать работодавец. Мы не хотим найманных працівники быть рабами. Мы хотим жить в цивилизованной країні. Дуже багато ми хочемо змінити в цьому законопроєкті. І підтримуємо ті законопроєкти про працю, закон про працю, які були подані раніше, де людина нашої країни захищена. Кожен з учасників акції протесту знає, що влада має намір прийняти закон про працю. Протестувальники вважають, що подібні ініціативи урядовців позбавляють найманих працівників правового захисту, а у профспілок забирають можливості відстоювати їх трудові права. Дуже прикро, що влада, на яку покладали більше 70% нашого населення, яке брало участь у виборах, не рахується із думкою працівників. На жаль, ми констатуємо той факт, що влада, законодавчий орган, зацікавлений у тому, щоб зробити з людей просто рабів. Регіональне віче – черговий етап численних акцій протесту, які відбулись з ініціативи профспілок. Сьогодні підтримати протестувальників прийшли і депутати Сумської обласної ради. Перед виборами команда президента всім українцям обіцяла створити нові робочі місця, повернути заробітчан. Натомість що вона робить? Вона з закритими дверима розробляє ганебний, кабальний законопроект про працю, і хто тепер повернеться до України? І вийдуть і ті, хто і не збирався виїжджати. Дуже добре, що сьогодні зібралися люди висловити свою позицію мирними акціями. Якщо влада прийме цей кабальний законопроект, то фактично легалізується рабство і країна повернеться часи панщини. Опозиціонери по-іншому бачать реформу трудового законодавства, говорять, в першу чергу треба забезпечити права і соціальні гарантії людей праці. Тому фракція «Опозиційна платформа за життя» у Верховній Раді внесла до парламенту свій проект кодексу про працю, який повністю відповідає вимогам Конституції. Натомість урядовий проект закону про працю порушує цілий ряд конституційних гарантій і прав людей. Саме головне – порушення в чому? Може бути масове звільнення безпідставне. Чому ми сьогодні говоримо про цей закон, який порушує права? Бо він порушує право людини на захист свій, на відстоювання своїх прав, мати гідну роботу, гідні умови праці і гідну заробітну плату. Висновки є, до речі, і нашого Міністерства юстиції про повне порушення прав. І цей закон не відповідає, перш за все, Конституції України. Є висновки Міжнародної організації праці, де повністю є порушення конвенції міжнародних МОП. Результатом масового протестного зібрання стала резолюція з вимогами до президента, прем'єра та народних депутатів від Сумщини не допустити руйнування трудового законодавства і трудових прав українців. Спільний документ протестувальники пішою ходою принесли до обласної адміністрації та передали керівникам Сумщини. Ольга Галицька, Костянтин Гусів, АТВ.
Дивно, чому влада не бачить очевидного? Скоріше, не хоче бачити. Адже навіть в Міжнародній конфедерації профспілок говорять, що в усьому світі до думки профспілок дослухаються. А на Україні навіть не консультувалися з ними, готуючи закон. Генеральний секретар організації Шарон Бароу навіть заявила, ми засуджуємо український уряд за нерозсудливі порушення своїх міжнародних зобов'язань, через які країна ризикує втратити важливу підтримку в Європі та світовій спільноті. На чергову сесію Сумської міської ради було винесено 140 питань. Депутати підтримали звернення до НКРЄКП щодо якомога швидшого встановлення нового тарифу для ТОВ «Суми Теплоенерго». Натомість для затвердження програми співфінансування ремонтів багатоквартирних будинків голосів забракло. На початку сесії міський голова пропонує звернутися до НКРЄКП із проханням швидшого встановлення нового тарифу на тепло та гарячу воду для ТОВ «Суми Теплоенерго». Згідно перерахунку, ціна може бути знижена на 105 гривень за гігакалорію. Дане рішення ми не можемо самі прийняти, щоб зменшити тариф їм, тому що вони є ліцензіатом НКРЄКП. Я також хочу всіх це звернути, всім звернути вас увагу, всіх вас, що при даному зменшенні ми з вами будемо по більшості тарифу на 19-му місці із 23 по всій Україні, по всіх ліцензіатах НКРЄКП сума Теплоенерго буде на 19 місці. Всі, які попереду, мають найвищий тариф. Ми в четвірці найнижчих тарифів по Україні. Звернення підтримують 23 депутати. Тепер документ мають направити на розгляд Нацкомісії. Щодо коригування тарифу, яке здійснюють згідно постанови Кабміну, це окрема процедура. У лютому сумчани отримують платіжки з перерахунком за грудень. Вартість буде знижена майже на 4,5%. Після затвердження порядку денного – депутатські запити. Ігор Перепека звертається із запитом про утеплення житлового будинку по вулиці 20 років Перемоги, 3А. Наступний запит депутата про необхідність благоустрою вулиці 2 набережна річки Стрілки та Стрільчанського провулку. На сесії присутні і мешканці вулиці. Там нет, абсолютно нет дороги, просто болото. Невозможно проехать ни пожарной, ни скорой помощи. Живут одни старики. Никакого освещения, никакого, ни одного фонаря. Никакого спуска с моста пешеходного нету туда под мост. Щодо відновлення освітлення у дворі звертаються і мешканці багатоповерхівки по вулиці Героїв Крут. Крім цього, люди скаржаться, ліфт у їх під'їзді зупинений, оскільки потребує капітального ремонту. Проте коштів на фінансування ремонту вони не мають. Орієнтовна вартість становить близько 350 тисяч гривень. Нам в департаменті інфраструктури запропонували дольову участь 60 на 40, але це становить більше ніж по 4 тисячі з квартири. Усі депутатські запити підтримано. Щодо співфінансування ремонту багатоповерхівок, на розгляд внесли окреме питання – затвердження порядку використання бюджетних коштів для участі Сумської міської ради в організації та співфінансуванні капітального ремонту багатоповерхових будинків. Зокрема, пропонувалося розглянути кілька варіантів спільного фінансування на умовах 50/50, 70/30, 80/20 та 90/10. Якщо ви вийшли депутати приймати 90 на 10, то в 4 рази менше фінансування буде з квартири. Це буде 1 тисяча. Проте затвердити це питання не вдалося. Підтримали пропозицію лише 19 депутатів. Розглянули на сесії включення додаткових заходів до інвестпрограми міськводоканалу на суму понад 8,5 мільйонів гривень. За це рішення проголосували 25 депутатів. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Ще одна топ-тема тижня – снігопад та грип. Якщо першого чекали 2 зимових місяці, то другий гість – небажаний. Втім, рівень захворюваності настільки зріс, що з 31 січня до 10 лютого включно в усіх закладах середньої освіти Сум введений карантин. Таке рішення прийняли на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У сумських лікарнях нині 232 хворих з грипом, ГРВІ та пневмонією, звітують у відділі охорони здоров'я. Із загальної кількості пацієнтів 153 – діти. 85 хворих з пневмонією, 123 з ГРВІ, двоє хворих з грипом, і це всі діти. Також 6 хворих перебувають в реанімаційних відділеннях, з них троє дітей.
У зв'язку з підвищенням госпіталізації двічі було перепрофільовано відділення у дитячій міській лікарні для збільшення кількості ліжок для надання медичної допомоги. За прогнозами лабораторного центру МОЗ України, рівень захворюваності у Сумах зростатиме, тому містянам радять менше часу проводити у транспорті та людних місцях, використовувати маску та за перших ознак хвороби звертатись до лікарів. Ми останні три тижні кожен тиждень перевищували захворюваність на 20%. Тобто, якщо в нас було 850 чоловік на 100 тисяч захворюваність на минулий тиждень, то на цьому тижні це буде 950 тисяч на 100 тисяч населення. Тобто, ми перевищуємо поріг по місту Суми, і не тільки по місту Суми, а й по всій області. Тому є необхідність вводити більш широкі обмежувальні заходи. За рішенням адміністрації навчальних закладів, від 30 січня закриті на карантин перша школа та класична гімназія. У 17-й і 24-й школах повністю припинено навчання початкової ланки. Ще у 22 школах міста не функціонують 164 класи. Останній моніторинг, який був на 10-ту годину ранку, уже завершений, свідчить про те, що захворювання збільшилось, і якщо брати середній відсоток всіх учнів, яким захворіли, то він становить 21%. Це вже є перевищення порогу, який дозволяється при проведенні освітнього процесу. Міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій одноголосно ухвалила рішення вводити загальноміські карантинні заходи у закладах середньої освіти. З 31.01.2020 року по 10.02.2020 року. Третє. Заборонити проведення культурних, спортивних та інших масових заходів. Обмежити відвідування спортивних та інших дитячих гуртків під час проведення карантинних заходів. У медичних закладах скорочують час відвідування та вводять масковий режим. Його порадили запровадити і підприємцям у магазинах і торгівельних центрах. У пасажирському транспорті міський голова зобов'язав провести дезінфекцію. Тетяна Мастіпан, Олександр Яловець, АТВ. Світ бореться з коронавірусом, а сумчани – з грипом. Чи знають містяни, як убезпечити себе від недуги та яким методам профілактики лікування віддають перевагу? Дивіться далі. Треба тепло одягатися, масочку зараз одягати, гаряченький чай пити з лимоном, з імбирем, руки мити добре з милом, ежедневно. Ми закаляємося, моржі. Ух ти! А які у вас рецепти? Ну, як у мужа. Промивання носа і є спеціальний спрей для носа. Вітаміни, те, що, ну, зараз, звісно, апельсини, ну, таке теж під сумнінням. Може, там не зовсім вони і полезні, теж під питанням, що можуть бути нітрати. Якраз йду по таблетки, вже не обезпечила. Простий спосіб – більше рухатися, займатися фізкультурою і щоб не було вредних привичок. Не пить, не курить, поменьше. Холодного не п'ю, а так нічого. Чаї п'ю, це ж імбір, липа, малина, лимон. Оце такими, ну, таке було, що я попила, ви знаєте, богмили, і обійшлося. Я без таблеток, без нічого, все нормально. Йду в аптеку тоді, щось покупаю, а так ні. Ну, я рідко болію. Які методи? Лимон, чесник, лук намочуємо. Маліна, ну те, що й було і раніше. На що ще? Ніяких таблеток стараємось не купляти поки. На що вони потрібні? А ну, як вже прикрути. Ми не боїмо. Трави ще п'ємо різні, від простуди до всього. Бавмили. І не хворієте. І не хворієте. Ну, іноді приходиться сольки. З водочкою, як зовсім уже горлишко заболить. Активний образ життя і, мабуть, контрастний душ. Це те, що які методи є, які може вітаміни, які в аптеці. Вітамін С інколи. Тобто, якби не то, що, ну, здоровий сон, який потрібно, графік, щоб якийсь був. Тобто поменше гаджетів, електронізацію цієї, і все буде добре. І більше фізичної активності, рухливості, як мінімум 10 кілометрів у день. І все буде добре. У
Сумському обласному управлінні лісового та мисливського господарства підбили підсумки діяльності державного підприємства у 2019 році. Створили нові ліси на площі понад 1200 гектарів. За підсумками лісовпорядкування отримали оцінку «дуже добре». Відзначили три кращі лісгоспи, що стали переможцями у трудовому суперництві. Майже годинний звіт, у якому десятки цифр. Начальник Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Чигринець озвучує їх, жодного разу не поглянувши в папери. 2019-й для колективу лісівників пройшов під знаком 70-річчя створення підприємства, а також був визначений як рік лісових культур. Лісові розсадники. Ми вирощуємо кожного року, і в тому числі в 19-му, 15 мільйонів штук сіянців різних деревотворючих порід, які ростуть на території Сумської області. Ми абсолютно 100% забезпечуємося дивним матеріалом, який виросте у нас високої якості, стандартним, для того, аби вирости лісові культури. У господарському віданні Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства понад 285 тисяч гектарів лісів державної власності. Крім ведення господарської діяльності, другий головний напрям – це відтворення лісових насаджень після рубок головного користування і створення на непридатних землях нових лісів. За 10 років були створені 16 тисяч гектарів лісових культур. Склад наших насаджень дуже різноманітний. Вони високопродуктивні і високоповнотні. Середній запас на одному гектарі у нас майже 300 кубометрів. Ми виконали рубки головного користування, отримали лісозіку чисту. Ми обов'язково 100% повинні там висадити ліс. І от за минулий рік ми створили нові лісові насадження на площі 1244 гектара. Ще один важливий напрям – це збереження розмаїття лісових насаджень в умовах кліматичних змін. Наше завдання сьогодні – вже акліматизувати ті лісові культури, лісові породи, які більш засухоустойчі. Лісовпорядкування – це моніторинг стану лісових насаджень, який проводять в кожній області. І вже за його результатами визначають обсяги подальшої роботи для підприємства. Пройшло лісовпорядкування, воно призначило нам лісосіку головного користування і рубки, пов'язані з веденням лісового господарства. Це рубки, які в наступному роблять те, аби насадження були більш високопродуктивні. Тож, за 2019 рік ми заготовили 774 тисячі кубометрів деревини. 774 тисячі кубометрів заготовили, ми направили на переробку 182 тисячі кубометрів деревини. Мораторій на експорт круглого лісу, що діє в Україні з 2015 року, і практично відсутній внутрішньоукраїнський попит на деревину – найбільші проблеми лісової галузі України. Тому саме глибока переробка деревини утримує економіку лісгоспів Сумської області. Закупівля нових технологічних ліній, сушильних камер, нові види продукції дозволяють лісогосподарським підприємствам виконувати плани і вагомі соціальні зобов'язання. У багатьох районах Сумщини діяльність лісгоспів – це й робочі місця, і гідна зарплата, і податки. Заготовивши один кубометр деревини на території Сумської області, ми заплатили 565 гривень податку. Ми виконуємо всі свої соціальні зобов'язання. Перше, рівень заробітної плати, він нас складає сьогодні в межах 13 тисяч гривень. Ми забезпечуємо повністю всі соціальні вимоги і виплати. За підсумками трудового суперництва у 2019 році на першому місці за всіма показниками – кролевецькі лісівники. На другому – Роменський лісгосп. Замикає трійку лідерів – Краснопільське підприємство. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах пройшов другий етап регіонального туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2020». Впродовж трьох днів 25 педагогів різних куточків Сумщини змагалися за звання найкращого у п'яти номінаціях. Тетяна Миколаївна – досвідчена вчителька першого класу, має 12 років стажу, але в конкурсі бере участь вперше. Проте переконана, перемога не головне, важливі отримані знання і новий досвід. Пройшли ми перший зональний етап, це в своїх громадах чи в районах, там, і пройшла частинку вже фінального третього етапу. Чому саме прийшла на конкурс? Мабуть, випробувати власні сили, перевірити, що чи справді спроможна на роботу з дітьми. Тому які етапи?
ті, які за програмою. Сьогодні ми будемо розробляти проєкти, завтра нас чекає методичний експромт, практична робота. Ну і в четвер найскладніше, мабуть, випробування – це урок. Цьогоріч конкурс «Учитель року» ювілейний, бо проходить вже чверть століття. Педагоги-учасники змагатимуться у 5 номінаціях – історія, хімія, образотворче мистецтво, зарубіжна література та початкова освіта. В цей рік у нас, скажімо так, такі цікаві предмети, і із них дуже важливі. Це і початкова освіта, це саме головне, тому що зараз ми в реформі нової української школи. От якраз ми побачимо сьогодні наших новаторів, да, агентів змін, як ми говоримо, які будуть представляти цей другий етап, наш регіональний етап, а потім поїдуть на всеукраїнський етап. Підтримують освітню родину і представники обласної влади. Переконані, вчитель має бути фінансово мотивований, тому шкільна освіта завжди пріоритетна сфера в обласному бюджеті. При прийнятті бюджету на 20-й рік врахували всі побажання в програмі освіти. Вони стосуються, перш за все, розвитку освіти в регіонах нашої області. І я сьогодні дуже, знаєте, з таким піднесенням дивилася, приглядала всіх учасників, які сьогодні беруть участь в нашому регіональному конкурсі. Це 25 учасників, які представляють різні регіони нашої області. Це представники міст, представники сільських, селищ, рад, які вже є в складі ОТГ, є окремо. Тобто мені дуже приємно, що не залишається цей конкурс на рівні, знаєте, тільки міста Суми чи таких потужних громад, а він є вже розповсюдженим, він таким є цікавим. Людмила Вікторівна у 2016-му стала переможницею конкурсу «Учитель року» в номінації «Зарубіжна література», а сьогодні є членом журі. В цьому році член журі, а чесно кажу, якщо буде така нагода, то ще раз, мабуть, задоволенням візьму участь. Як, не як уже член журі, як учасник, бо дуже багато вражень залишилося. Журі оцінює здібності педагогів за певними критеріями, але найголовніший – це контакт вчителя з учнями. По-перше, це, мабуть, методична грамотність. По-друге, це такий фактор, як вміння спілкуватися з дітьми, коли буде урок. Ну і, звісно, це знання самого предмету. Найбільше претендентів на перемогу в номінації «Початкова освіта». Вчителі-конкурсанти налаштовані рішуче. Для мене це, перш за все, цікаво. Цікаво, як все буде відбуватися, цікаво, які будуть випробування, як же я себе зможу проявити. І найбільше – це цікавість до самої себе, на що я спроможна, наскільки мене вистачить натхнення, творчості і показати своє внутрішнє «я», себе як вчителя, як педагога. За звання найкращого вчителя Сумщини змагатимуться впродовж 3 днів. Серед випробувань – майстер-клас, проєкт, методичний експромт, хімічний експеримент, практична робота, методичний практикум. Останній і найбільш відповідальний етап – відкритий урок у класі поза межами рідної школи. Вже 31 січня – фінальний етап і нагородження, а далі переможці представлятимуть Сумщину на всеукраїнському рівні. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Абация и Адриатическое море – хорошо, но Лука и все лучше. С нагодой 160-річчя від дня народження класика світової літератури Антона Чехова та 60-ї річниці створення у Сумах будинку музею письменника в рамках спільного проєкту закладів культури Сумської області відбулася літературно-музична програма. Мемуари та листи поєднали в ній із класичними музичними творами у виконанні артистів філармонії, театру для дітей та юнацтва і театру Нянькіних. То 60-ту річницю від дня народження класика Сумське обласне управління культури вирішило відзначити в оригінальний спосіб, поєднавши прозу із музикою. В Сумській філармонії літературно-музична програма «Але Лука і Псел краще». Дачні сезони 1888-89 років видатний письменник проводив саме у Сумах. Для мене Антон Павлович – це, мабуть, є самим любимим писателем, тому що в районе, в котором я живу, это район Лука, он настолько его увековечил на века. Он там написал пьесу о Лешей, потом еще были такие произведения, как «Скучная история». Они сейчас, эти герои, его рассказы, пьесы, актуальны эти темы и сейчас. То есть он писал на века. Душа его всегда хотела пространства,
больной, он окончательно уже всем ясно было, как, насколько он болен. Он мечтает о поездке на военный фронт. Вот поехать бы на север, на Шпицберген. Вот какой замечательный был человек. Пусть почитают люди после этого вечера его письма. Они удивятся его точности. Точність, гумор і стислість, яку Чехов називав сестрою таланту. Проза класика літератури відрізняється саме тим, що у невеличких за обсягом творах він вміщував глибокий життєвий зміст. Яким же було життя Антона Павловича, розкажуть родинні мемуари листи. Весна була ранньою і після тяжких трудів тягнула на підніжний корм до природи. Брату Антону потрібні були нові місця і нові сюжети. До того ж, він почав підозріло кашляти. У цей час на допомогу прийшов Олександр Ігнатович Іваненко, сам українець, уродженець Сумського повіту Харківської губернії. Він, дізнавшись про прагнення Антона Павловича, став із захопленням розхвалювати свою батьківщину і радити їхати на дачу саме туди. Місто над Пслом завжди гостинно зустрічало письменника, і вже 60 років у Сумах діє унікальний музей світового класика. Музей має колекцію експонатів, які знаходяться у фондах і в експозиції. Про кількість, думаю, не стільки вже варто зараз говорити. Головне – якість, як завжди кажуть. У нас є навіть фотографія особисто Антона Павловича з його підписом «Мадемуазель Жабці» від графа В. Прикахтирка. Мої твори будуть читати 7 років після смерті і потім забудуть. Пророцтво Чехова щодо власної творчості не збулося. Від дня народження письменника вже минуло 160 років, але інтерес до нього і досі не згасає. І час лише підтверджує геніальність написаних Антоном Павловичем творів. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Таким був цей тиждень, який дає старт останньому місяцю зими, яка цього року, нагадаю, буде на один день довшою. Та це буде 29 лютого, а поки 1 числа – Міжнародний день десертів. І неважливо, що ви любите більше – тірамісу, грільяж чи штрудель. В цей день готувати і їсти можна все, а найсмачнішим – здивувати колишніх однокласників, бо в першу неділю лютого традиційна зустріч випускників. Тож плани на вихідні окреслені. Якщо вам не до вподоби такий варіант, просто проведіть час за власним бажаннями, але головне – із задоволенням. На сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.